Сполучені Штати планують запровадити нові санкції проти Росії через отруєння Скрипаля. Відповідний проект закону розмістили у базі документів Конгресу. Він передбачає повну заборону на будь-які фінансові операції, пов'язані з державним боргом Росії. Під обмеження можуть потрапити угоди з цінними паперами, випущеними російським Центробанком, Фондом національного добробуту і Федеральним казначейством. А також низка банків, серед них Сбірбанк, ВТБ і Газпромбанк. Нагадаю, російські олігархи з близького оточення Путіна вже втратили понад 16 мільярдів доларів через санкції, запроваджені у відповідь на втручання в американські вибори президента.